Комусь мед, а комусь бджолине жало. Сусіди конфліктують через пасіку. Між їхніми домівками невисокий паркан, тож медоноси перетворили і садок родини Ніколіків на свою територію. А у них маленькі діти. Ми вирішили з'ясувати, чи можна домовитись з сусідами та бджолами. Дивіться далі. Сварка через пасіку у сусідів триває рік. Відтоді, як в родині Николюків з'явились малі діти. Подружжя жаліється, пасіка надто близько від їхнього подвір'я. Бджоли кусали не раз. Поставили прямо настільки близько, що невозможно ні з дитиною погуляти, невозможно знаходитися в дворі. Ось ці бджоли, які зараз літають, вони дуже шкодять, тому що фактично я виходжу і тільки те роблю, що відганяю бджіл від дитини. Ніколіки кажуть, звертались і в Волочком, і в міську раду, усі лише знижують плечима. Посилаючись на закон України про бджільництво, ми говоримо про те, що межі встановлення вуликів від паркану або ж від інших споруд, або ж меж територій не зазначено. За законом, пасіка має бути подалі від лінії електропередач, аеродромів, кладовищ. А ось на якій відстані від сусідів – жодної букви. Спілку бджолярів особисто я дзвонила. Я говорила з їхнім керівником, вони кажуть, ви вже звертались. Я кажу, я не зверталась, можливо, сусіди звертались. Мені відповіли, що норми є, але немає контролюючого органу, який займається, який тримає на контролі це все. Тобто, фактично, це покладено на добросовісність людей. Саме на добросовісність і сподівалась родина, коли намагалась домовитися з кривдниками. Один раз вони казали нам, що вони вивезуть їх, але вони сказали осінню, що вивезуть, але осінню додали ще один вулик. І від того зараз вже 5 вуликів, із них 2 двійних вулика, дуже багато пчол, вони раяться. У нас цвіте тут все, коли, то невозможно зайти в сад. Балкона в нас немає, і вішати більйо нам тільки приходиться в саду. То така ситуація, що... І не знаємо, що робити от в такій ситуації. Що робити, знає Олександр Мішагін. Чоловік давно тримає пасіку і з сусідами жодних проблем. Щоб сусіди не жалувались, це необхідний мінімум 2-метровий забор. Це мінімум. Тобто, якщо у вас є забор, він відповідає нормі, стандартні, будь ласка, вам ніхто не має говорити нічого такого противного. В дальнейшем, використовувати породи пчол не агресивні. Це теж такий момент, але його мало хто знає. А ще, розповідає бджоляр, поряд із комахами слід дотримуватись певних правил поведінки і в жодному разі не тхнути алкоголем. І обов'язкове умови – це потрібно по пасіки або в присутності близі пчол абсолютно спокійно, плавно рухатися. Тому що гармонічні рухання, ви синхронно сливаєтесь з пчолами, і вони просто вас стараються не замітити. Навіть якщо ви походили по пасіки, вас ніхто і ніхто не ужалив, ви себе чувствуєте комфортно, для того, щоб відчути это чувство, когда вас ужалила пчела, я могу продемонстрировать на примере нашего телеведущего. Вот смотрите. Все. Пчелку забираем. В древнем Риме говорили, да ужалит тебя пчела. Тем самым подтверждая, что желаем вам здоровья, крепкого духа и хорошего настроения. Знає Олександр і те, як відновити мир між сусідами. Радить поговорити без претензій, а краще зустрітись за діжечкою меду та разом попити трав'яного чаю. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, Олександр Малий, телеканал «Віта».